Друзі, привіт-привіт! Моє вітання, дієві особи знову з вами. Рада, що у нас знову черговий подкаст і черговий стрім, як ми його називаємо. Ви знаєте, що в дієвих особах ми обговорюємо найвпливовіших людей світу, які так чи інакше дотичні до нашого життя, формують політику світову і українську, підтримують Україну чи не підтримують Україну. Ми повинні про них знати більше, ми повинні знати, хто вони, де народилися, де навчалися, чим захоплюються, які у них родини і які цінності. Я помітила, коли ми говоримо про таких не вельми симпатичних політиків, ну, скажімо, от ми говорили про Єрмака і перегляди у нас зашкалювали. Про Портнова так само. Коли говоримо про інтелігентних європейців, трішечки увага менша, але я вас закликаю подивитися, тому що це дуже і дуже цікаві персони і дуже цікаві дієві особи. Про сьогоднішню дієву особу ми домовлялися заздалегідь поговорити з Віталієм Гайдукевичем. Віталію, бонджорно. Бонджорно і ту. Значить, ми сьогодні говоримо про прем'єр-міністерку Італії Джорджу Мелоні. Дуже-дуже цікава політична особистість. Я трішечки почну про неї говорити, а ти будеш продовжувати. Отже, Джорджа Мелоні, вибрали ми таку прекрасну світлину. Вона дуже впливова людина. Різноманітні медіа, зокрема Політіко, називають її найвпливовішою жінкою Європи. Їй 48 років, вона прийшла до влади, стала першою жінкою прем'єр-міністеркою Італії, цієї країни, де чоловіча, так би мовити, політична сила цінувалася більше до цього моменту. В неї немає вищої освіти, вона лінгвіст за своєю середньою освітою, вона знає мовний поліглот. І мовний поліглот. Вона знає кілька мов, тобто може розмовляти на рівних з сильними світу цього. Крім того, вона, так би мовити, очолює, ну як пишуть медіа, фашистську партію Італії. Партію, яка називається «Брати Італії» і яка є спадкоємницею тієї фашистської партії, яка була створена під час Другої світової війни. Ну, так, але не зовсім так. Тут треба одразу вносити ясність, тому що офіс партії, ну, партія «Брати Італії», треба розуміти, що назва походить з перших слів гімну «Фрателі Італія». Тому в самій назві нічого страшного нема. В суті самої партії також нічого страшного нема. Вона не є прямим спадкоємицею партії політичної сили Муссоліні, хоча в зовнішній айдентиці використовує символ, таке вогнище з трьох таких полум'яних язиків, відповідно в кольорі, національних кольорах Італії. Знаходиться офіс партії Джорджі Мелоні за адресою, за котрою знаходилися всі партії, які в європейському політикумі прийнято було називати типу а-ля нові фашисти. Але тут треба, щоб ніхто не лякався цього терміну, бо насправді ми мислимо, коли чуємо слово фашизм, ми мислимо радянськими штампами. Ми підготували. От символ, цей триколор італійський, язики полум'я, от він зберігся ще з часів Муссоліні, я так розумію. Тому, власне кажучи, італійці в цьому сенсі досить такі консервативні. Ну, вона сама консерваторка по своїй суті політичній. Хоча починала вона тут, щоб оцінити Джорджу Мелоні і її політичний шлях, треба чітко розуміти, що популізм в італійській політиці – це норма. Вони всі помірковані політики в Італії, які намагаються говорити зі своєю аудиторією мовою більше раціо, а не емоціо, вони зазвичай програють, бо італійці емоційні. Так. Відповідно, вони свої симпатії ділять між лівими популістами і правими популістами. Так от, що цікаво, Джорджа Мелоні в своєму юнацькому віці, вона починала з меседжів більш таких лівувато-популістичних. І тут, насправді, можна навести певну аналогію з політичною силою Беніто Муссоліні, бо Муссоліні також свого часу намагався сподобатись широким масам, і він робив мікс меседжів як правих, так і лівих. Але потім в процесі своєї кар'єри, мандруючи від одного популістичного проєкту до іншого, вона правішала, радикальнішала, особливо в питаннях родини, ставлені до ЛГБТ, в питаннях таких типово консервативних питань. Для Італії це норма.
Треба розуміти, що країна, де католиками себе вважає 94% населення, і це публічно во всіх соцопитуваннях, тому це абсолютно нормальний, тим більше знаючи там особисту історію родини Джорджа Мелоні, тобто це для неї типово внутрішнє, це не награно політичне, це її суть. Знаєш, я от коли почитала про її політичні погляди, от ЛГБТ, родинні цінності, неоднозначне ставлення до абортів, для Італії тільки італійська, ніяких біженців і все таке інше. Ну, оце... Знову нюанс. Не ніяких біженців, а ніяких біженців за меж Європи. Це дуже важливо. Бо, наприклад, вона говорить, що біженці, це, здається, її меседж був, Європа має дихати двома легенями. Західне і східне. Тому внутрішньоєвропейський обмін людьми – так. А ззовні, з Азії, з Африки – велике питання. І для цього є аргументація, причому абсолютно твереза. Я коли це почитала, я закінчу думку, мені вона здалася дуже схожою на Трампа. В своїй поведінці, в своїй міміці, в своїх оцих от жестах, ми зараз їх покажемо, в цих от родинних цінностях і релігійності, те, що транслює принаймні Трамп у своєму другому пришесті, так би мовити. І мені здається, не випадково, що вона от знайшла спільну мову з президентом Сполучених Штатів, показуємо ми картинки, дуже мило вони спілкувалися в овальному кабінеті, і це вона от на інавгурацію була запрошена до Трампа, єдиний європейський Трампу політик. відверто подобається. Як Вона політик подобається як політик чи як жінка? Я думаю, так і так. Вона харизматична. І це у неї не забрати. Ця харизма йде від її природності. Якщо Трамп награний півень, то Джорджа Мелоні вона природня. Вона поєднує в собі маму, вона поєднує в собі, і вона сама про це говорить, я жінка, я італійка, я мати. І так співпало. Тобто те, що меседжі, які для Джорджії Мелоні і в її італійській внутрішній політиці є природня норма, це її єство, для Трампа це політтехнологія, яку він використовує. І якщо в Італії апелювати до... Вона ж має пояснення на кожен, те, що ти от озвучила, там, чому там негативне ставлення до ЛГБТ, зокрема там всиновлення, вона чітко каже, родина – це коли є тато, мама і діти. Тобто чоловік, жінка і діти. Тобто офіційною родиною може бути так і не інакше. Чому? Тому що біологія. У нас є набір хромосом, і це нормальна консервативна позиція. Так мислять консерватори не тільки в Італії. Для Трампа це технологія, а для неї це природа. Ну от вони знайшли спільну мову, бачиш уже жести Трампа, зараз покажемо загальний план, жести Трампа вона переймає, і так він до неї дуже прихильно ставиться. От могли б скористатися українська дипломатія місточком Джорджі Мелоні для того, щоб повпливати на американську політику. Могли. Поки що я цього не бачу. До речі, хоча Джорджа Мелоні дуже багато допомагала Україні після повномасштабного вторгнення. Знаєш, коли вона перемогла, всі медіа писали, фашисти при владі, через півроку ситуація змінилася, і всі зрозуміли, що вона за європейські цінності, і вона, хоча і колись підтримувала Путіна, після повномасштабного вторгнення вона його засудила і, власне кажучи, допомагала Україні. От, я зараз хочу показати ось цю світлину, вона прям фантастично класна. Значить, по-перше, італійські емоції, про це потім поговоримо. А по-друге, от Джорджа Мелоні і Віктор Орбан. Світлина реально стала мемною, але що я хочу сказати? Попри те, що вона продемонструвала своє ставлення негативне до Орбана, вона повпливала на нього, коли Угорщина блокувала 50 мільярдів євро для України. Розумієш, який тонкий політичний хід? При тому всьому, що Мелоні в Угорщині частий гість, вона може так здаватися, що вона вербалізує меседжі, які дуже схожі з орбанівськими меседжами, але тут та сама колізія, як і з Трампом. Бо те, що говорить Мелоні, вона, треба віддати їй належно, рівень її радикалізму, коли вона йшла, бо в неї союзники по коаліції два, абсолютно вони можуть бути і там і проросійські, от соратники, там уряд, здається, 24 міністерських крісла, розподілені між трьома партіями. І вона по тому, як стала прем'єркою, її партія, представники її партії, і вона сама, вони отак от як вимкнули
радикальні меседжі правопопулістичні. І Джорджа Мелоні різко почала дрейфувати в бік помірного консерватизму, такий ліберал-консерватизм, який є абсолютно нормальний для Італії, і ми потім, можливо, ще торкнемося, чому я поясню, чому він нормальний. А всі меседжі неадекватні взяли на себе її соратники по коаліції. Я не знаю, як при цьому коаліція тримається, для мене це загадка лишається, але з боку Мелоні, якщо це природньо, а не розпаси, то це дуже мудро. Бо як наслідок, для порівняння, після року її прем'єрства підтримка Мелоні в Італії 53%. Класно. Після року канцлерства Шольца підтримка Шольца була 23%. І це дуже показово. Причому для такої підтримки, критика там теж є, але для такої підтримки є ґрунт. Тобто це не лише тільки подобається, не подобається. От реакція на політика як на людину. Є ґрунт з точки зору, що вона робить, як вона комунікує з Європою. Італія отримує просто від Європи величезні кошти, зокрема по історії з ковідом. Там виплати надзвичайно великі, бо країна постраждала. І вона змогла пройти між крапельками. Дивися, прекрасна світлина з королем Чарльзом. Тобто вона досить така емоційна жінка, дуже багато фотографи її люблять, вона такий, їй приємно бачити, красуня, яка вміє спілкуватися і доносити свою думку. Є з Орбаном, в неї, в принципі, може бути колекція світлин з різними світовими лідерами, є, звісно, і з Зеленським, теж досить емоційна фотка. От, про що я кажу? Що, я знову повертаюся до тієї теми, що не використовують дружбу з Джорджією Мелоні наші дипломати. Тобто і на Угорщину можна впливати через неї, і на Сполучені Штати можна впливати через неї. І на всіх правих в Європі. І на всіх правих в Європі можна впливати через неї. Чому вона підтримала Україну після повномасштабного вторгнення? От я думала про це. Тому що ми боремося за свою національну ідентичність. За те, що ми українці. Це її дуже близьке, мені здається, її політичні філософії, оці консервативні. Бо вона бореться за все, за італійськість. Розумієш? Вона, в принципі, розуміє логіку, чому Україна бореться. Можливо. В її політичному світогляді це точно є. Бо коли вона наголошує про те, що я італійка, це ось точно співпадає з її Італія понад усе, дуже співпадає з Україна понад усе, це природньо. Італійці дуже гонорові. Через їхню емоцію вони вважають насправді, що їм є чим пишатися, і їм є чим пишатися. Але в силу різних їхніх національних вад, бід, от таких суспільно-психологічних, вони не можуть досить часто конвертувати свою велич Італії, а вона незворотня. Італія – це фундамент європейської цивілізації. Все те, що зараз у нас побудовано, що ми вважаємо цивілізаційними здобутками Заходу, це здобутки Італії. Римська імперія. Це що Римська сказати? імперія. Римське право, естетика і все, воно корінням йде звідти. Але італійці не могли з цього зробити, сповна конвертувати в, скажімо так, я спрощу, в плюшки. І тому ця тема досі є на порядку денному у політиків. І питання в тому, хто з політиків правильно її доведе до кінця. От Мелоні, вона в це щиро вірить, вона цим живе, і тому вона може це конвертувати. Чому Україна цим не користується, я не знаю. Насправді не тільки тому, що, ти ж знаєш, вона любить антитіла. Антитіла? Тополю? Не знала я цього. В неї є альбом. Боже, я цього не вичитала. Окей. Ще один місточок, так би мовити. Їй Тополя подарував вініловий програвач і платівку антитіл. Вона слухає. Вона була на концерті, вона розуміє, про що це. Тому ми, насправді, маючи велику кількість наших мігрантів, робочих мігрантів в Італії, ми можемо що італійцям сказати. Якщо копнути глибше, то взаємозв'язки України та Італії історичні. Ти ж знала, наприклад, що в гербах певної кількості італійських військових підрозділів є тризуб? Вже знаю.
От. Ну, мені здається, що цей вогник з 3 пелюстками – це теж натяк на тризуб. Не знаю, наскільки ми можемо цю паралель проводити. Ні, там реальний тризуб. Тризуб? Золотий на синьому. Ти як знавець геральдики, свого часу вірю я здивував. тобі, вірю. Ні, це абсолютно правда, це можна загуглити, це моє пояснення. В усіх військових частинах, Збройних сил Італії, сучасних, які ведуть свій початок від тих військових частин, які свого часу в Другу світову воювали на території України, там давно, ще до того часу, як Україна стала незалежною державою, десь, здається, з 80-х років, в гербі цієї частини є абсолютно український тризуб. Розказую, як це робиться. Напередодні Гайдукевич телефонує Губіні і каже: Лара, Ти в курсах? візьми на екранчик тризуб, який є в геральдиці військових частин Італії. Бачиш, ми просто торкнулися якось такого ракурсу, який не зовсім про Мелоні, але про італійців. Раз і показала. Але покажу зараз іншу світлину. Джорджа Мелоні, показуємо, вагітна, виступає в парламенті італійському, і це італійські медіа опублікували, і стаття під цією світлиною була, що вона розказувала, що африканських біженців геть, лівійських біженців геть, і Джорджа Мелоні прихильно поставилася до українських біженців. Вона навіть опублікувала відео, звісно, це ми не будемо показувати, як африканець гвалтує українку. А ти розвиток цієї історії знаєш? Розкажи. Це відео було в новинах, так, безумовно, це африканський нелегал, була зґвалтована українка, і це відео в новинах, її колишній чоловік, телеведучий. Було в новинах її колишнього чоловіка. І коментуючи це відео, її чоловік прокоментував так, що, мовляв, це читалося в контексті, мовляв, жертва також винна. Вона ввечері того дня розвелася з чоловіком. Вона написала публічний допис в соцмережах, що я не можу надалі бути з людиною, яка так оцінює абсолютне насильство. І це чоловік, це якраз батько дитини, доньки Джорджа Мелоні. Все, він молодший трохи неї, я не пам'ятаю, як його... власне. Будь ласка, показуємо. Андреа Джамбруно його звати. Знаєш, я знала цю історію насправді, і я передивлялася багато італійських відео з його участю. Він досить... Блискавичність, мене вразила блискавичність. Вона прожила з ним 10 років. 10 років вона подякувала за ці 10 років, але сказала все чао, какао, як то кажуть. Як там італійською прощаються? Чао. Чао. Можна арівідерчі. Ні, арівідерчі – це ще побачимося. А чао – це так, привіт, пока. Назавжди. І якщо говорити, знаєш, коли там дівчата говорять про італійських мужчин, то десь приблизно отакий образ у нас всіх у голові, насправді. І образ такого італійського батька, який турбується про своє чадо і так далі. Але, як то кажуть, за зовнішньою картинкою виявилося не те, що треба Джорджі Мелоні. Ось так. Це історія про те, що для неї її бачення світу, всесвіту, її принципи важливіші навіть через... вона могла сказати: слухай, ти зараз мені додому прийдеш, ти зараз додому прийдеш, я тебе пательнею так по пиці вмажу, що ти потім будеш тричі думати перед тим, що в ефір ляпати, як італійка. Але вона чітко зрозуміла, що це буде її політичний шлейф. Вона чітко зрозуміла, що так не можна. Бо якщо ти даєш слабинку в цьому, навіть якщо потім, поза очі, вони десь нормально можуть як друзі спілкуватися, але ти не можеш більше бути чоловіком політика такого рівня. І сказала... очевидно, вони спілкуються, бо дитинка була маленька, коли це все сталося. Зараз батько вже прогулюється з такою більш дорослою. Це відповідальність двох батьків, які там розійшлися публічно, але вони, доця має мати. Знаєш, оцей випадок не поодинокий був у Андреа, тому що він дуже сально ставився до співведучих, він демонстрував всяку свою... Італійський телепростір дуже специфічний. По-перше, ти його вмикаєш і ти розумієш, як може на 1 квадратний сантиметр студії бути аж настільки багато красивих людей. Обох статей. А враховуючи, що там Раї 1, 2, 3, 4, 15 багато, і вони там всі однакові, їх не можна розрізнити, але вони там всі красиві. Всі різні, всі говіркі, всі гамірні і так далі. Тому не дивно. Це їхня природа. Але для Мелоні є інший бік медалі.
Ти бачила її фотку там, де вона зі своєю бабусею? Ми зараз це покажемо, не поспішай. Значить, друзі, що я вам хочу сказати? Гайдукевич італофіл. Так. Він знає італійську мову, хоча приховує це, старається. Ну, я знаю, що він знає. От тому він дивиться італійське телебачення. Але зараз ми покажемо 16 хвилин брутальної поведінки колишнього чоловіка Джорджі Мелоні, щоб ви зрозуміли, як воно це все відбувається. Поїхали. Ми без звуку показуємо. От така от красива сімейна пара була, а оце от чоловік. От він отак от себе поводить, там зачіпає себе різні частини тіла, отак от. Ну, що сказати? Це для них... Це норм? Це норм. Норм. У них таке телебачення. Італійці дуже в психології цієї нації вони спілкуються жестами. Італієць може бути німий, але він може бути говіркий. Це природньо. І вони так говорять. Розумієш? Розумію. Тому, коли вони так себе додають жестами те, що вони хочуть, от це не вербалка, а як інакше? Це Італія. Ой, покажемо тоді одразу міміку і жести самої Джорджі Мелоні. Їх насправді мільйон цих світлин в інтернеті, але от вона от поглядом може вбити фактично, розумієш? Вона не боїться показувати розпач, да, або якусь втому, сум. Вона може бути весела, вона може язика показати. А в тебе є фотка там, де вона на себе піджак натягнула? Ні, немає. Історію розповідаю. Давай, розказуй. А чому я її не знайшла? Як це? Дуже смішно. Вона щось виступає в парламенті, причому виступає, як це у неї, от в такому в цьому форматі виступає, і адресує на когось там з колег якийсь посил, убивчий посил, на що та людина, чоловік, каже, типу, нащо ж ти мене ось так от знищуєш, за що я так тобі провинився? Після цього Джорджо Мелоні робить ось такий жест. І ховається. І щось є... Ти там мікрофон не Ні, все нормально. Типу, вибач, я ненавмисно не хотіла тебе ось так от присавати, але, ну, от я така. І це у неї з дитинства. Тобто, по всій, якщо від молодіжної політичної сили, де вона починала, простежити її ранні фотки і побачити ось цю експресію, вона була присутня скрізь. Вона виросла на вулиці, в доволі бідному кварталі. Показуємо. Він ніби мій сценарій читав. Значить, квартал називається Гарбателла. Дуже бідний квартал. Хоча гроші в родині у мами... Ми про маму будемо? Будемо. Гроші, ну, сказати, що вони там жебракували, ні. Ні. Вони, ця родина мала на що жити, їсти. Мати всіх добряче тримала в руках, і обох сестер. І, відповідно... Ну, це митецька була родина. Це значить, от дивися, це, як я прочитала, робітничий район Риму. Досить бідний. Ну, зараз він причесаний, і там здаються квартири, і можна дешево відпочити, так би мовити, орендувати. Але на той час це приблизно виглядало так. Отака італійська жіночка, яка вішає одяг, сушитися на вулиці. От. І я прочитала, що це був лівацький настрої в районі. І в цьому лівацькому районі живе родина Мелоні, яка сповідує нелівацькі погляди. Тому що... Цікаво дуже, бо в родині тато, з яким мама розійшлася, він був ледь не комуніст. При тому всьому, що це якось складно уявити, бо він, в принципі, потім, як вони розійшлися, він мав там великий бізнес в Іспанії, то був доволі успішним капіталістом, але за своїми світоглядними поглядами він був соціаліст на рівні комунізму. Для Італії це, в принципі, нормально. Італія була вся дуже лівацька. Власне, це до певної міри і спричинило те, що там був така велика прихильність навіть після Другої світової війни до Муссоліні. Бо нові фашисти, як їх стали називати, партія, яка згуртувала свого часу колишніх людей, які симпатизували Дуче, вона з'явилася в 46-му році. Вони були далекі від екстремістських якихось історій, але вони були правіші, ніж християнські демократи Альчіде де Гаспері, які, власне, були
при владі в Італії досить успішно, і вони були противагою червоним. Радянський Союз після Другої світової свято вірив і робив все можливе, щоб Італія була комуністичною. Не дарма в ньому робились фіати, не дарма в Радянському Союзі так культивувалася італійська естрада. Для цього всього є підтекст, політичний підтекст. Тому лівацькі робітничі райони для Італії – це норма, інакше бути не могло. А те, що Джорджа Мелоні по факту своєї політичної кар'єри стала все ж таки правою, це мама. Значить, мама, показуємо маму. У нас дві світлини зараз буде разом. Ось це мама, а це бабуся. Говоримо про них. Значить, мама унікальна жінка. Мама Анна Параторе, значить, була пов'язана з неофашистським італійським соціальним рухом. Крім так того, його називають. Це, власне, те, з чого починалося. От якщо побудувати послідовність політичних структур, то партія, яку створила Джорджа Мелоні, якщо зробити, розмотати назад, вона десь з тих же самих осередків. Але тут треба, бо всі лякаються. Неофашисти. Одразу собі уявляють скінхедів. В Італії це не так. Тобто, по суті, тут коректніше говорити про те, що це правоконсервативні італійські політичні кола. Чому вони виникли? Не з причини агресії, а з причини страху. Італія... Страху перед чим? Перед червоними. Ага, отак от. На початку ХХ століття чому Дуче зміг переконати італійців, що для Італії є загроза? Вони дивилися на Радянський Союз, вони чудово знали про радянські репресії, про багато що, і вони не хотіли цього у себе. А в Італії, яка була, в принципі, бідна після Ресерджіменто, от об'єднання Італії, населення було дуже велике розшарування. Було дуже багато бідних, і були там корумповані багаті верстви населення, плюс там класична історія мафії і так далі. І ось цей от розрив культивував те, що в бідному прошарку паслися комуністи, а на прошарку підприємців заходили праві популісти, які говорили про те, що ти маєш робити бізнес, так, профспілки геть. І коли ми говоримо про неофашистів італійського штибу, це не бритоголові скінхеди, це правоконсервативні кола, які були трохи правіші в своїх світоглядних тезах, ніж християнські демократи. А християнські демократи 45-го, 46-го, 47-го років, той самий Альчиде де Гаспері, це один з батьків-засновників Євросоюзу, як і там Шуман, вони були по центру. Тому тут треба просто не боятися. Все, не боїмося, роз'яснили. Я ще хочу про маму сказати кілька слів, тому що ця жінка мене вразила. Значить, в неї псевдонім Джозі Белл. Ти теж любиш романи? І вона написала 140 романтичних романів, тобто про кохання. Це, її перший же уявляєте, роман. Яке захоплення, І вона яке вміла це внутрішнє писати. життя у цієї жінки взагалі. Перший же її роман, Це коли караул. вона принесла його у видавництво, вона отримала одразу за перший же роман якусь там космічну суму лір. Там інфляція, ми розуміємо, але це було достатньо, щоб годувати родину. Так, я буду писати романтичні романи. Я зрозуміла, це мій наступний проект буде. Треба за це отримати якусь купу гривень буде. Але мама, вона була строга. Строга, так, виховала доньок у строгості, донька старша Анна і от Джорджа. А це бабуся. Бабуся померла у 2019 році. Я про неї нічого не знаю. Я знаю, що вона дуже любила бабусю, називала її пташечкою. От якось Бабуся так. для Італії. А ти дивилася, до речі, один з останніх фільмів, здається, цього року? Бабусі. Да, дивилася. Бабуся для Обожаю Італії. Фільми про кулінарію і про Італію. Бабуся – це душа родини. Тобто це бабусю в Італії обожнюють всі, і це нормально. А ти, до речі, знаєш, що чоловік сестри до питання митецькості родини – це син Джинелла Лабриджити. По-перше, що він син Джинелла Лабриджити, а по-друге, що він зараз міністр сільського господарства в уряді Джорджі Мелоні. Ця Італія – це просто це велика родина. Караул. Да. Тобто навіть уряд – це родинні зв'язки. І нормально. Коли присутня якість роботи, а він в темі сільського господарства дуже давно. Цей дядько, і ніби як він в темі, ніби як він компетентний. Тут я не можу сказати, наскільки це так чи не так. Треба бути зануреним в їхню політику, але
Ну, тобто він в уряді не тому, що він чоловік сестри. Ну, я думаю, що 50/50. Ну, просто, знаєш, що ти краще використай людину, яку ти давно знаєш, і яка в твоїй родині і точно тобі не підставить ніжку в твоїй політичній кар'єрі, ніж якусь чужу людину, яка невідомо, як себе поведе. А тобто українське це знову... світу свого про своє не про це? Про це, у нас кумівством все зіпсовано, розумієш? А тут кумівство, якщо воно не заважає компетентності, не біда. Ну, тут же теж прямі ряди. Ну, ти ж розумієш, що термін кумівство було спеціально всунуто в нашу свідомість із штампом, що це погано. Прикольна і псошка. Да, прикольна і псошка. Джорджа Мелоні – красуня. От, вона була в молодості взагалі просто лапочка, я б сказала. От, давай, знаєш, у нас італійські слова. Я знаю багато італійських слів. Андіамо, що означає «ідемо». Дуже схоже на українське, до речі. Ну, бонджорно, чао, там, белла... Белла рагацця. Белла рагацця, да? Це красива дівчина. Красива дівчина. Отак воно називається італійською мовою. І що цікаво, що вона в політичному процесі з 15 років. Ну, тобто вона стала юнкою і зрозуміла, що політика – це її. Це кадр з якогось телебачення італійського, 96-й рік, і в неї були там різні юнацькі політичні організації, вона сама їх створювала, була дуже-дуже активною. Це притаманно італійській жінці? Насправді, італійська родина, вона матріархальна. Значення, ми можемо жартувати, посміхатися, що італійські молоді люди досить довгий час живуть з батьками. На території батьків не хочуть відділятися від батьків, і це їх цілком влаштовує, там до 40 років може жити, це типу норм. І якби ніби парадоксально, італійці, Римська імперія, нація воїнів, імператори, легіонери. Воїни, вони йшли завоювати землі кудись, а родину треба було... А хату стерегла жінка. Так. І тут у мене знову ж питання, а паралель з Україною не напрошується? Ми дуже схожі на італійців, до речі. Так. І до слова про юні роки Джорджі, вона ж мала проблему з вагою. Трохи молодше, ніж ця світлина. Значить, 9 років, 65 кілограм ваги. Уявити собі. Тобто це певна проблема зі здоров'ям. Це не просто, що вона любила плюшки. І в 11 років вона, це дитина ще 11 років, вона сама собі сказала стоп. І більше проблем з вагою вона не мала і не має досі. Це говорить про внутрішній стрижень. Тобто це людина, яка вміє керувати собою. Попри те, що так емоційна, так вольова, так цілеспрямована. Вона давно йшла до прем'єрства. Вона знала, що вона буде йти, що політика – це брудне. Ну, камон, вона була в одній партії з Сільвією Берлусконі. Ну, чорт чортом, так? Ну, тобто там людину в мафіозних кланах, там, дружбан Путіна і так далі. Вона розуміла, що її стежка на політичний Олімп буде проходити і крізь болото. І вона розуміла, що якщо ти хочеш дійти, ти маєш пройти крізь болото. Сорян, йдучи через болото, ти будеш брудна. І їй це закидали, в тому числі, що вона була проектом доволі таких специфічних політичних партій, які токсичні і так далі. Вона це стоїчно виносила. Вона робила досить такі крайні праві заяви, коли йшла до свого прем'єрства. Ну, тобто вона говорила, що Муссоліні – це кращий політик за останні 50 років. Не зовсім цитата, правильно. Вона була компліментарна, але вона пояснювала, що мотивація Муссоліні, тобто, по-перше, те, що він говорив і робив на певному етапі своєї кар'єри, це норм. Якщо ми приберемо прізвище Муссоліні і будемо оцінювати суть, нічого страшного в цьому нема. Але в цілому на той момент в тій Італії, тобто це Муссоліні був природнім політиком. Не звали б його Муссоліні, а там якісь інші прізвища, ну окей, було б інше прізвище, але людина б робила те саме, бо суспільство вимагало такого політика. Тобто я чув цю цитату французькою мовою, тобто вона не те, щоб там хвалила і співала оди Муссоліні, вона просто сказала, це наша історія, вона різна.
А оцінювати треба тверезо. І так серед негативних речей, які у Муссоліні були і позитивні. І це твереза оцінка. Знаєш, от ще дуже цікаво, що ці настрої в Італії, вони зберігаються. От, скажімо, в Німеччині отаке не побачили б ніде, а в Італії легко. Тому що насправді для цього є ґрунт. Стосовно Гітлера, це вже тим користуються, а стосовно розуміння суті Муссоліні, його приходу до влади після Першої світової війни, італійці розуміють, чому це відбулося. І відкинувши зальоти Муссоліні, коли він намагався вже сподобатись Гітлеру, коли він не мав опції... Він змушений був подобатися Гітлеру. А в нього не було версії. Тобто, насправді, те, що Італія стала союзником Німеччини, провина Франції і Британії. Вони штовхнули Муссоліні великою мірою в обійми Гітлера. І Гітлер Муссоліні зневажав. Він вважав, що він чучело якесь. І таке, як італійців зневажав. Італійці це все чудово відчували. Вже потім, коли вони зрозуміли справжнє ставлення Третього Рейху до Італії. Але Муссоліні свого часу в бідній доволі країні зміг знайти більш-менш правильні ключики до певної аудиторії. І тих людей було дуже багато. І вони щиро вірили, що Муссоліні, там не було на початках там нелюбові до євреїв, от все те, що притаманно нацизму, так? І, власне, сам символ фашистів – це фашина. Це ж насправді про єдність. В ньому немає нічого злого. Це римський символ, який говорить, це в'язанка прутиків, українською віник, історія про те, зламай віник. Ти ж його не зламаєш, бо він не гнеться, а по прутиках можна. Тобто фашизм починався, історія Муссоліні починалася з цього. Потім Муссоліні трансформувався, деградував в популізм і, як наслідок, почав втрачати свої симпатії, пішов в більш якісь радикальні історії. Але навіть при цьому, що цікаво просто для розуміння тла, італійські солдати, я колись в одному з ефірів про це казав, на території Франції був концтабір, його охороняли італійські солдати армії Італії. І німці дали, в концтаборі були євреї, німці дали вказівку євреїв переправити на територію Німеччини на знищення. Італійські солдати наказ не виконали, а в процесі етапування євреїв переправили в Італію і поховали в горах по своїх родинах. Це факт. Це дуже прекрасний приклад, але, знаєш, все-таки у 1938 році був прийнятий цей расовий закон в Італії, і це було, так би мовити, вперед рік Другої світової війни. Бачиш, воно якось, з одного боку, ти розумієш, що щоб оцінити ситуацію в країні, треба розуміти всі факти. І в тому числі, чому Муссоліні набув підтримку, чому він втратив підтримку, ким були ті, кого називають неофашистами. Це не були нацики, це не були ті, які... Тобто неофашисти Італії відмовилися від перегінів і ось цих зальотів Муссоліні. Тобто вони дистанціювалися від цього, сказали ні. Тобто хороше – це хороше, про економіку, про добробут, про заради Італії, а погане – це погане, але ми погане не підтримуємо. Просто в історії немає чорного і білого. Це дуже тонка межа між націоналізмом і нацизмом. Націоналізм – це ж не зло, а це нацизм, не зло, да. А нацизм – це зло. І розумієш, ми зараз живемо в часи, коли на наших очах країна перетворюється, я маю на увазі агресорку, в нацистську країну. І це дуже тонка грань. Люди, які... От вчора в мене був ефір з нашою військовою кореспонденткою Єлизавета Калітвенцева. Вона була на Сумщині, і люди, які ходили через кордон один до одного в гості, зараз з того боку радіють, коли знищують українців. Розумієш? Тобто це в межах двох сіл може відбуватися. Нацизм – це токсичний світогляд. Як показує історія, під нього можуть підпадати всі. У нас нацизм був британський, були симпатики Гітлера. Були симпатики Гітлера і нацизму в Сполучених Штатах перед Другою світовою війною, і причому їх було дуже багато. Ірландія всю Другу світову війну була симпатиками нацистів. І не хотіла, отримувала від Британії допомогу харчами, але при цьому не хотіла допомагати військом у випроводженні конвоїв. І коли Гітлер здох, прем'єр-міністр Ірландії висловив жаль.
Тому... Я до того, що важливо, щоб Джорджа Мелоні зберегла оцю тонку межу і в своїй політичній кар'єрі не скористалася моментом, переступивши щось. Я думаю, такої загрози нема, тому що італійські праві... До речі, тут просто треба розуміти, чому італійці, наприклад, стали от в часи там крайнього популізму Берлусконі і там партії П'яти зірок, чому вони стали підтримувати крайньо правих, так званих нових правих, так правильно говорити, там. Тому що вони розчарувалися в поміркованих політиках. І ця тенденція є скрізь в Європі. Що ми бачимо по політиці і зовнішніх поки що політичних рефлексіях Мелоні? Вона була дуже різкою, як того вимагають передвиборчі рефлексії правих популістів, і вона припинила бути різкою, коли стала прем'єр-міністркою. Тому що вона в нормальних взаєминах, бо всі розуміють, що вона хороший комунікатор з крайньо правими по Європі, вона в нормальних взаєминах, знаходячись в опозиції в Європарламенті, вона ж керівничка консервативної там, ідентичність і ще щось там, якось та група називається. Тобто вона не в більшості правлячій. Вона відкрито говорить про те, що розподіл керівних посад в Євросоюзі в керівництво не є несправедливим, бо проігнорована вона. При тому всьому, що вона і її група, вони не є антагоністами Євросоюзу. Вони кажуть про те, що не те, що Євросоюз зло. Вони кажуть, бюрократії забагато. Але це факт, бюрократії забагато. Вони кажуть, розподіл посад призначень має бути дещо інакше. Євросоюз має бути більше про економіку. Євросоюз і далі перелік доволі конструктивних зауважень. Тому я не думаю, що в неї є ризик скотитися до крайньо правих популістичних гасел. Бо вона зараз вже відчула, в той момент, коли вона стала м'якіша і центріша, її підтримка зросла. Зауважу, знаєш, у кого була абсолютно схожа тенденція? Ну? У Стармера. Ми про це говорили, да, я пам'ятаю. Він був лівий, так. І він був... А тепер став поміркований правий. Центрист. Тобто центрист. Він посунувся правіше до центру, і його симпатія до його партії, до його політики зросла. А Мелоні була крайньо правою, і вона посунулася лівіше в центр. Вона стала центрішою. Це про що говорить? Чітко видно, що з одного боку недовіра до старих політиків, традиційних політиків, які дуже багато були при владі, але мало що вирішували, більше говорили, а не вирішували, призводить до того, що вірять тим, хто більш напористий, хто більш радикальніший в гаслах. І коли вони, стаючи владою, стають помірковішими, для людей це, нормально, ризики відпали. Так, дивися, минулого разу, показуємо ютубчик наш, минулого разу ми з Євгеном Магдою говорили про Кароля Навроцького, нового президента Польщі. Теж, до речі, крайній правий, бачиш, тенденція зберігається. Ми сподіваємося, що після інавгурації він стане поміркованішим. Якщо не буде перевиборів. Якщо не буде перевиборів. Інавгурація в серпні місяці, час ще є. Значить, я звертаю увагу на коменти. Я ж завжди, друзі, ви знаєте, що я читаю і пишу вам всім, спілкуюся з вами, люблю, коли ви мені пишете. Дуже мило отримати було коментар, який звучить так: курочка біля гостя просто чудова. Ось ця курочка. Ми її ставимо від ефіра в ефір, ми прикрашаємо так студію. Звертаюся до людей, які займаються дизайном квартир і м'якими іграшками. Ми можемо розмістити тут ваших пінгвінчиків, котиків, собачок. Давайте співпрацювати. Людям це подобається. От бачите, може щось і куплять наші глядачі. В цьому сенсі я зараз розмірковую. Далі ще мені один комент сподобався. Так, не повністю читаю, але от мені подобається. Розкажи нам, доню, куди, хто, скільки викачав грошей з нашої держави, як розподіляли гуманітарну допомогу, де які результати роботи антикорупційного комітету. Люди вимагають саме таких тем внутрішньої політики, а в зовнішній розберуться без вас. Не знаю, чи розберуться без нас в зовнішній політиці, поки щось у них не дуже виходить, принаймні контактів із Джорджією Мелоні дипломатичних мало, як на мене. Спасибі, що називаєте мене Донею, мені дуже це лестить, я себе відчуваю прям затишно, як в дитинстві. А з приводу того, хто що вкрав, знаєте, Бігус у нас займається журналістськими розслідуваннями і є позаштатним тим там радником чи в СБУ, да? Співробітником СБУ. От туди питання, в нього більше інформації, хай розбираються. Коротше, дуже люблю ваші коментарі, пишіть, будь ласка, будемо для вас працювати і про зовнішню політику, і про внутрішню будемо говорити. У мене
мене ще лишилося кілька світлиночок Джорджі Мелоні. Ну, по-перше, стиль. Дивимося. Я не могла оминути цю тему, тому що вона явно складає конкуренцію європейським жінкам-політикам. В основному брюки, в основному дуже зручне взуття, в основному світлі тони і в основному брючні костюми красиві. От така італійка з таким стилем. От. Сучасні італійки так Ну, практикують. немає ніякого накачаних там частин тіла, губи, щоки і все це інше. Європейські політикині таким не займаються. Ну і ще, що мені сподобалося, про захоплення Джорджі Мелоні показуємо. Значить, «Властелін колець» – це моя штанга. Треба було український варіант взяти «Володар перснів». Ну, я поспішила, до ефіру готувалася. От, і Толкін. От вона любить цього автора. І взагалі всі фентезі, всі оці романи фентезі – це її. І вона, до речі, говорить, що він би міг навчити консерваторів бути справжніми консерваторами. Я не знаю, чому от така аналогія. Толкін, але... в принципі, глиба. Він багатьох цьому навчив, от як правильно сказати, тому що людина, яка змогла придумати окремий світ, мову, взаємовідносини і написати настільки фундаментальні твори про боротьбу добра зі злом, про природу зла, про природу добра, про підступи, як вони можуть погане впливати на хороше. Тому це говорить про те, що Мелоні дуже непроста. Тобто знати такі речі, це просто так на дорозі не валяється, це треба знати. Вона знає. От бачиш, вона читає, вона цікава, вона освічена, знає багато мов, вона заробляла сама собі на життя, будучи там офіціанткою, барменом, і що там ще в юності роблять люди от в такому напрямку. А вищої освіти немає. Це проблема чи... Мені здається, що це для неї ні. Тут просто треба згадати один момент, який важливий в її політичній кар'єрі. Вона і зараз дуже сильно критикує систему освіти Італії. В Італії з освітою проблеми. Величезна кількість людей не мають вищої освіти. Тобто, по-перше, там цим фактом ти нікого не здивуєш, попри те, що там є доволі круті маститі університети. Але є люди, які не можуть писати, не можуть читати, і коли їм кажуть, так а чого ж ти не вчишся? От прямо так? І писати, і читати? В розумінні рахувати і писати. Тобто, чому ти не вчишся? А навіщо? У мене спадковий бар, траторія якась. І піцерія. Піцерія. Тут працював мій прадідо, мій дідо, і тут будуть працювати мої онуки. Воно мене годує, нащо мені той університет? В принципі, примітивна логіка мікробізнесу. Італійці, вони ремісники. На низах так. На низах, так? Середній клас. На низах, так. Це малий середній клас, так. Тому у Мелоні в програмі і досі в тезах звучить на внутрішній політиці, що вона має дуже великі претензії до системи освіти. І вона, маючи середню освіту, вона на певному етапі зрозуміла, що для того, щоб іти далі по життю, їй університет не потрібен. Тобто все решта вона набула своїми зусиллями вже сольно, як одна громадянська людина-одиниця. І, можливо, те, що вона не має корочки і має претензії до системи освіти, це саме в тому, що вона зрозуміла, що а навіщо їй іти далі? Тобто воно їй не дасть того, що мало б дати. Тут мені бракує інформації, але я відчуваю тут взаємозв'язок. Вона себе досить впевнено почуває серед високоосвічених європейських політиків, я так скажу. Саме освіту ж ніхто не скасовував. Так, а скажи, будь ласка, чому в Італії гарно відпочивати і не дуже гарно жити? Це до певної міри стереотип. Жити гарно. Італія мала системні проблеми з розподілом ставлення до роботи свого часу північ-південь. Зараз, до речі, цей баланс змінюється. Зараз останні роки швидкість відродження економіки Італії дуже стрімка. Якщо я не помиляюсь, то за певними показниками краще, ніж в Японії.
А чому такий стереотип зберігся? Традиційно аграрні південні регіони в силу ще і погоди, і психології місцевого населення. Ну, вони чимось, до речі, у Греції те саме. Вони вайлуваті, вони там у нас сієста і проче. А північ – це дуже промислово потужна північ. Але корупція, яка, ну, всі ж там спрута, там комісар Катані. Корупція – це ж італійське слово. Ой, отут не скажу. Ну, гниття означає в перекладі. Ну, це ще з часів Римської імперії, здається. Тут я не скажу. Можливо, вона з латини йде, да, тут так. я не це його. За наслідком цих спадкових проблем, за наслідком того, що треба розуміти, Італія, яку ми знаємо зараз, вона ж існує від 1861 року. До того це були різні держави за великим рахунком. Італія знаходилася, ну, такі клаптикова. Італійці і зараз подекуди не зовсім можуть розуміти мову один одного. Тобто італійська сучасна мова – це до певної міри штучний конструкт, який був розвинутий і запроваджений заради об'єднання країни в єдине ціле. Тобто тут є певні історичні підґрунтя. А стосовно того, що відпочивати гарно, а працювати погано, ну ні. Вони мають певний шлейф минулого. І, як бачимо, за останніми роками цей шлейф доволі просто здолати. Єдине, що в силу національного характеру от з політиками Італії регулярно не щастить. І тут... Ну, цього разу пощастило, я вважаю. Поки так, але ну, її каденція ще не завершена. Вона доволі молодий політик. Судячи по всьому, якщо в неї все буде більш-менш гаразд від електорального циклу до електорального циклу, від каденції до каденції, то вона може насправді далеко піти. І якщо вона не схибить, як не схибила поки що на загал, то можна Італію привітати. Я вибрала цю світлину, тому що Джорджа Мелоні на золотому троні. Вона вольова, сильна, зосереджена. Ну, от так виглядає впливовість італійської прем'єр-міністерки. Що з тобою робити, Гайдукевич? Про кого ми будемо далі говорити? Уже планка поставлена така, що не знаю, як ми будемо розвиватися. Версії, пропозиції приймаються. Окей, я подумаю. Подумай, будь ласка. Ну, я сподіваюся, що ми якось розкрили персонажа сьогодні. Мені здається, так. Ну, принаймні, готуючись до цього ефіру, я багато цікавого прочитала про родину, про неї, про Італію. Про, ну, ми не сказали так, що її що вона історію. з батьком не контактувала. Так, вона контактувала деякий час з ним, потім після щось того, сталося. як він пішов, а коли його заарештували за те, що він був цим наркокур'єром, ну, це теж окремий пазлик, і що вона категорично з ним не підтримувала взаємини, коли батько помер, і її спитали, типу, як ви до цього ставитесь, і вона відповіла, як я дивлюсь кіно, і в кіно помер якийсь персонаж. Жорстко. Так. Ну, але, напевно, справедливо, бо, судячи по всьому, Ну, тобто вона вміє обривати... Але вона нікому не говорить про те, як розійшлися батько з мамою. Це ось ще один причина ставлення, чому батьки стали жити нарізно, він в Іспанії, родина в Італії, вона не коментує. Це, до речі, теж цікава історія, бо це родина. А родина – це табу. Туди не лізь. Таке враження, що ми, знаєш, говорили, а потім ще щось цікавеньке з'явилося. Дуже дякую тобі за цей подкаст. Надзвичайно цікаво було поспілкуватися. Друзі, Віталій Гайдукевич, ми говорили про Джорджу Мелоні. Як завжди, пишіть, будь ласка, про кого ви хочете почути. Пишіть ваші коментарі, враження, дивіться «Дієві особи». Відволікайтеся трішечки від страшних тем війни і розширюйте свої політичні горизонти для того, щоб розуміти, як воно все влаштовано у світі. Як завжди. Цьомки-бомки, побачимось.